107. Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Свято «Гастрономічний вибух». Як до нього приготуватися і потішити своїх гостей новими шедеврами, знає шеф-кухар Олег Сиротюк. І саме про шедеври будемо говорити сьогодні. Будемо говорити про нову кухню, про модні рецепти. І навіть щось приготуємо у нашій студії. Олег, дуже рада вас бачити сьогодні у таке свято, велике християнське свято, сьогодні Різдво. Я вас вітаю, я вітаю усіх глядачів. І я хочу, щоб на столі, за святковим столом зібралася родина, і щоб було смачно, звичайно ж. Тому ми ще сьогодні розкажемо і покажемо, як же приготувати дуже смачну страву. Так? Звісно. Що це буде за страва? Ну, сьогодні ми приготовимо форшмак. Он, как бы, сейчас популярный, ну, и, скажем, немножко необычный, так, скажем, сделаем альтернативу, там, в столу селедки и немножко его там... Ну, форшмак, це, насправді, вже досить таки популярна страва. Форшмак, конечно. Без нього не обходиться жоден святковий стіл. Ну, переважна більшість людей любить цю страву. Ця страва легка, вона містить в собі корисні інгредієнти. І якраз дуже добре, якщо стіл, вона трошки прикрасить. Які разнообразить, особливості, да, цієї страви і що треба такого, щоб приготувати її? Ну, на самом деле, это не так уж сложно, правильно ви сказали, блюдо. І нам понадобиться селедка, яблуко, лучок і сливочне масло. Так сказать, это все собрать правильно, ингредиенты перебить через мясорубочку, и в принципе все к столу можно подавать. Легенькая, хорошенькая, вкусная закуска. Пойдет отлично. Ну, а чому б ні? Звичайно, звичайно. З приводу того, скільки страв повинно бути на Різдво. Ну от як ви вважаєте, скільки треба готувати? Чи зараз люди вже перейшли трошки на інший склад розуміння і бачення свят? Чи все ж столи ломляться? Ну, это как кто любит. Я лично бы порекомендовал бы делать это немножко, ну, поесть, перекусить, как бы, и зато будет вкусно, чем как бы, ну, это ж, опять же, на любителя. Ну, не ж багато, так? Ну, як ви, олів'є у вас як? За святковим столом є? Ну, конечно, да. Як же без олів'є? Да, ну, можно его немножко чуть-чуть переделать, допустим, вместо там колбасы добавить какую-нибудь либо рыбу, либо какое-нибудь другое мясо. Что, навіть рыбу? Рыбу, да. Да. Можно купить лосось слабосоленый там, или там ту же скумбрию, можно в порядке вещей, и поверьте, это очень вкусно. Да. Ну, треба, я обов'язково спробую. Да, я знаю, да, да, що усі ваші поради, от я скільки вже слухаю вас, знаю, що ви такий видатний шеф-кухар, готую, і виходить, і дуже смачно, просто надзвичайно. Тому рад, будемо, да. А давайте ми почнемо вже готувати, що треба. Ну, от яблучка трошки є, а це, знаєте, от є форшмак з яблуком, а є без. Яблоко. Є, звісно, є. В чому різниця? Це пікантність? Ну, смотрите, то есть он будет подчеркивать, он добавить сладость и кислинку одновременно. То есть и чуть-чуть выразительность станет. То есть от селедки будет оттеняться еще другой вкус, в принципе, приятного яблока. Если мы же добавляем и лук, и яблоко, на самом деле это очень хорошее сочетание. Угу. Да, как бы могли подумать или нет. Ну и, повторюсь, очень легкое приготовление блюда, да. Це не єврейська страва? Ну, вважається єврейська, ну єврейська. Так, як ми можемо, що ви говорите, вже і, пожалуйста, делайте. Але це добре, це супер. Угу. Ми повинні розуміти, що у нас, особливо в нашому місті, є дуже багато різних національностей, а є такі страви, які перейшли з інших народів. Тобто це не класична, наприклад, українська кухня, так? Ну, олів'є, це святкова страва, але вона аж ніяк до класичної української не належить. І так само ну, холодець був, до речі, в Україні. Завжди варили холодці і на свята залишали ось так от спеціально місце для холодцю. Звісно, як же. Да, без холодців, да, з хроном. Холодець і хрін – це те, що там повинно бути. Да. Без чого ще не обходиться свято? Ну, наверное, какая-нибудь курица или утка. Все-таки люди... Запечена. Да, естественно, запечена. З яблуками. Да.
Ну, да, опять же таки, яблоко, и смотрите, как я сказал уже, яблоко, лук, добавляем к утке, лучка, имбиря, и все это вот вместе с яблоками, с апельсинчиками, с цедрой, это все помещаем в утку, собственно, и это запекаем, отлично получается. То есть, за апельсинами не коштувала и не готувала, треба спробовать. Цитрусы, да, вот, честно, апельсин, тут, ну, только нужно филешку, надо почистить апельсин, без шкурки, шкурка горчить будет, и вот это все помещаем, натираем, все специями, имбирь и лук обязательно. Рекомендую попробувати. Так, обов'язково. Я буду записувати все, що ви рекомендуєте. Такі пікантні, такі особливості. Ну то що, давайте тоді вже будемо потихеньку нарізати, чи що робити, чи як ми будемо? Покажемо, що повинно бути. Так, яблуко, значить, так? Яблочко, чищене яблочко, лучочок. Лучок треба би подмаринувати, соль, перець і сахарок, і уксусочок. Все, в принципі. Сельодочка, яичко варене і... Масло сливочное, конечно же, масло сливочное, да. Це взбивається усе блендером, так чи? Ну, смотрите, можно блендером, можно мясорубки. Я бы рекомендовал мясорубки, потому что я люблю, когда там попадаются крупиночки, частиночки. Ага, шматочки, чтобы были, да, не да, так да, прям, да. Чтобы не такие же однородные. Да, ну, их видов много существует, но лучше... Лучше так, скажімо. Так, ну і потім, що робити з цим форшмаком? Його можна і так їсти, а можна на хліб намазувати. Можна на хліб, можна... Що ми сьогодні будемо намазувати? Ну так, ми таку зробимо в рождественську презентацію небольшу, скажімо так. І воно вийде, як ми говорили, небольшою, компактною і, кстати, яркою такою. До речі, від того, як саме ми прикрасимо нашу страву, від того ж додається настрій і святковість столу, так? Тому давайте вже так почнемо вже, щоб у нас вистачило часу. Я буду вам допомагати, якщо ви не проти, звісно. Давайте, так, звісно, так. Ну, що беремо спочатку? Ми форшмак, да, от у нас вже готовий. Він готовий, так. Да, так, в цьому показали, які составні в нього йдуть. І ми зараз соберемо його. Немножко додаємо альтернативи, додаємо скумбрії копченої к нему і додаємо оформлення, скажімо так. От, так, начнем... щоб ще смачніше. Да, да, да. Так. Начнемо от з хлебушка, така от у нас є, в будь-якому випадку на хлебушки подається. Так. Ага, тобто хліб ось так треба покласти. Ну, да, да. Ага. Тобто ми розрізали, сложимо в один, він буде смотреться компактно. Кстати, тут на компанію можна розділити і на кожного так, як би, зробити. Вот, вот так от ми візьмемо ложечки. Угу. Так. І легким таким движением ми зробимо дві кнельки. А, ось як. Вот так от, да. І він буде отличненько у нас виглядати. Так. Да, но надо, конечно же, делать уже к столу, когда гости придут, потому что как бы тут масло, оно... А чтобы оно не поплыло, да, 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 и да. Мало форму, трималось. Мало форму, да, трималось. Угу. Так, вот тут такая вот у нас консистенция. И вот мы немножко его формим сейчас. Так, значит, мы так сделали, а теперь можем прикрасить уже? Чи? Да, да, да. Тут ага. У нас есть скумбрия, кусочек филе, мы так вот, так вот. Угу. Так от трошки прикрасимо. Цікаво дуже, як ви це робите. Треба повчитися і, можливо, теж зробити до святкового столу. Угу. Так. Вже не модно, так, зараз прикрашати ось так, ну, намазати якось, не знаю. Ну, тут же ж інша справа виходить, коли є видно, що там. Угу. Угу. І залишаються ще й шматочки. Так, яйце, ось так. Яйчечко перепелине. Ну, тобто, це все... Дуже гарно, до речі. Вона як фантазія. Ну, опять же таки, да. Це дуже просто, легко і можна так. Так гарно вже виглядає, слухайте, класно. Дуже по-святковому. Угу, то у нас помідорчики є, теж можна. Угу. І помідорчик чері теж можна туди. Клас. Ну, надзвичайно гарно. Так. От огурчик. Угу. Обычной экономкой можно так вот. Так, а потом его скрутить, чи як? Скрутить, да. Класс. Ага, и огірочок туди. Ну, супер. От дивіться, такі нібито прості, але дуже класні поради, як коли ми можемо дуже тоненько порізати, ну, чи огірок, там, чи помідор, так, і все це акуратно дуже скрутити. Не треба, щоб сік просто не
вже був, так? Вже був видавлений сік. Ну, я маю на увазі, що не одразу, коли ти ріжеш огірок, так? Не тоді, коли сік з нього капає, а тоді трошки ж нехай він полежить. Так, зелені трохи. Так, почечок. А я так дивлюся, ви так з такою пристрастю так робите все. Ну, це ваша улюблена робота тоді вже, ну, презентувати. Чи більше любите, коли готується страва? Ну, весь процес інтересен. Ну, звісно, да, презентація – це найголовніше, тому що люди ж, як правило, їдять глазами все время і, подача должна відповідати, наверное, блюду. Ну, а як ви думаєте, от кажуть чоловікам, взагалі їм однаково, як воно там виглядає? Та ні, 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 як це так говорять. Чоловіки теж люди. Любить вкусно поїсти, любить. От смачно так, це більше для чоловіка. А так, щоб воно гарно виглядало, то тут для жінок. Чи ні? Ну, всі по-разному люблять. Та ні, ну, все красиво бути, все одно. Так, а це у вас що таке? Лучок зелений, так. Зелена цибулька, так? Цибулька зелена. І я дивлюсь, що... Рождественська елочка у нас от є, така от раз. Клас. Можна зробити із зелені ялиночку. Клас, супер. Ну от, і ви прикрашаєте не лише саму страву, а ще і дощечку, на якій ця страва знаходиться. Ну, Да. І от у нас ще є немножко такої штуки, там може там перебор, не перебор, але на праздничний стол воно... Нехай буде. Ну, тобто удивити гостей, зелені... порадувати гостей і зробити хороший фотоотчет, сторіс і всі діла. Ну, супер. А яблуко не будемо класти? Ні, яблуко у нас в серединці, виходить. А, яблуко вже там. Ми вже покрутили, так. Ага, так. Яблуко. Ну, якби з яблука теж можна повирізати все, що вгодно. Все? Оце в нас вийшло. Такого супер, клас. Слухай, теж хочеться підняти його, подивитися і так потримати біля себе, показати. А можна так його взяти? Так, звісно. Я зараз покажу ще, як це буде виглядати. Ну, дивіться. Супер. Чому б ні? Чому б не така страва може бути до вашого столу? Ось, дивіться, форшмак. Але як він, як його подали? Супер просто. Ялиночка може бути. Ось, бачите, яка. Справді, така зимна страва вийшла. Ну, тут більше нема чого вже додавати. Тут вишукано все дуже гарно. І я так вже впевнена, що надзвичайно смачно. Огірочки прикрашають помідори, зелень, тут ще рибка зверху, ну от така класна вишукана страва вийшла. І дивіться, все це можна зробити, ну, на прикрашення у нас з вами скільки? 10 хвилин вийшло, так? Чи 5? Навіть за 5 хвилин можна все це зробити. В принципі, просто неймовірно, пахне просто так, хочеться спробувати, хочеться скуштувати. Корисно, так? Тому що тут по сумісництву продукти якраз ті, які можуть бути. І зараз же дуже багато людей користуються лише смачними і лише корисними продуктами. Вони не хочуть змішувати несумісні речі, але тут якраз змішані непогані продукти, натуральні. От. Тому я усім рекомендую все це приготувати. До речі, пригощайтесь, беріть чай. Можна пити чай. І думати, і говорити сьогодні про різдвяний стіл, про ті страви, які будуть до нашого столу підходити. Ну, от ми вже сказали з вами про модні страви. А я хотіла ще запитати, форшмак у нас буде вже. Ну, така буде страва. Які б іще ви порекомендували основні страви, які можуть бути доречними до різдвяного столу? Так, ну, олів'є ж ми що сказали, да? Олів'є. Тоді ж утку обов'язково рекомендую. Качку з яблуками і з апельсином. З апельсинами, може, і мандаріни, і лімони, да. Ну, цитрусові повинні, да, по-любому повинні. З луком і з імбирем, да. Цибуля і імбир, я записала. Да. Так, що ще? Ну, і я думаю, що, звісно, що-то м'ясне.
тем более, ну, я люблю мясное, я бы там делал бы, наверное, сейчас тоже модно, как бы, там, ребра всякие всевозможные, может, свиные, да, мы говорили, там, может, не сильно полезные, но есть говяжие, очень даже хорошо, вот они на столе смотрятся и готовятся, и, в принципе, они, как бы, говядина, они и полезны, если мы будем запекать их, тем более, запекать нужно их при низкой температуре, ну, и, наверное, очень долго, так сказать, так вот, на выходе години, получается. Години две? Нет, наверное, больше? 4-5, может, да, только на самой минимальной, так вот, температуре 100-120 градусов. 120, да. И смотреть, наверное, да. И получается, к столу оно тоже очень отлично смотрится, хорошо, косточки. И оформить мы уже умеем, оформлять огурчики, помидорчики. А кажуть, от зараз дуже багато таких от ребер, які готуються, наприклад, у гранатовому соусі, там, чи в якихось солодких, кисло-солодких соусах. Це справді дуже доречно до столу, коли реберця подаються із чимось таким вишуканим, незвичним. Так? З яким соусом треба подавати ці ребра? Ну, смотрите, прежде їх треба замаринувати сюди тими от соусами з кислими, там, апельсиновими якими-то соусами і со спеціями. А соуса, да, от уже от кисло-сладкий піде, можна їх либо приобрести, як сказати, можна їх зробити. Это тоже апельсиновый сок или апельсиновый фреш можно сделать. Добавляется там маслечко сливочное. И вот это так вот чуть-чуть томится. И добавляется какой специи любой, там тимьянчик, розмаринчик. И, в принципе, до загущения. И вот этот соус тоже отлично подходит. Ну, справді, на Різдво вже можна їсти, якщо це християнське свято було, наприклад, вчора, 6-го числа, лише пісні страви, то 7-го вже їдять дуже багато м'яса, дуже багато м'ясних страв. Ось, і гарніри ж якісь повинні бути, окрім картоплі, знаєте, часто в на українському столі тільки лише картопля, так? Ну, такі прийняті у нас гарніри. Чи є іще якісь, які би вам подобались і що би ви порекомендували? Да, конечно, наверное, овощи какие-нибудь, все равно овощи, есть и замороженные тем же, и есть как бы свежие, вот я бы рекомендовал бы цветную капусту, я ее, она зимой летом продается, вот она очень вкусная и тоже на столе презентабельно смотрится, прямо ее вместе, с, допустим, с нашими ребрами взять ее и запечь, вот так вот, вот она до... почернеет прям вот такое она. Она вот будет шикарная. Вот прям вот я вам говорю честно, она такая вкусная как, и полезная тоже, скажем. Супер. Слушайте, да, ну, да. Олеже, багато всього розповіли сьогодні. І якраз нагадали про ті страви, якщо ще й буде час сьогодні, вже можна зараз починати приготуватися. Да, і ще є час зробити форшмак, сьогоднішня страва наша основна, а у вас може бути і качка з апельсинами, з лимонами, з імбірем і цибулею. Може бути салат, ну, якщо хочете, може олів'є бути, так, але олів'є може бути вишуканим, з рибкою навіть. Ну, теж так, дуже цікаво. І, звичайно, не забувайте про свіжі овочі, про запечені, мариновані, можливо, овочі, про корисні продукти, які повинні бути на вашому столі. І тоді свято не буде обтяжуючим. Воно буде легким, і завтра ви нормально встанете, і не буде такого, да, знаєте, да, враження від того, що невідомо, що було, так? І пили, і їли, і як на наступний день прокинутися, так? Я усіх хочу привітати з сьогоднішнім днем святковим. Хочу, щоб ваші родини об'єдналися, щоб ви мали в душі розуміння єдності. Я дуже рада, що ви прийшли сьогодні і показали, як можна прикрасити, як можна додати настрою цей святковий день. Олеже, дуже вам дякую. Взаємно, спасибочка вам большое. Ну що ж, а ми з вами побачимось вже за декілька хвилин.